Здравствуйте, мене звати Анже. Вибачте, що я буду розмовляти російською. Українською мені поки не вдається так добре, як хотілося б. Я розмовляю про портфоліо, тому що як креативний директор я їх бачив дуже багато, я їх дивлюся кожен день. Многі з них мене вдохновляють. І сьогодні зі мною спеціальний гость. Чому спеціальний? Він теж креативний директор, творчий керівник. Ну, он є артист ЮНЕСКО во ім'я міра, посол української культури, художественний руководитель, главний дирижер оркестра Київ Класік Оркестра, дирижер Національної опери України, народний артист України, доктор, професор. Ну, здравствуйте, господин Герман Макаренко. Я дуже рад вас привітати з нами. Я хотел сразу спросить, первый вопрос. Вы как креативный директор нанимаете очень много молодых и не так молодых специалистов. Вот что самое главное, да, если посмотреть на свою карьеру, когда запомнили каких-то людей, да, все равно есть люди в нашей карьере, каких запомнили больше, чем других. А что у них было такого, что вы их запомнили, что вы их взяли, что вы им дали шанс? Прежде всего, доброе утро, Анджей. Рад быть у вас в гостях. Ну и с вашего дозволу буду разговаривать украинской. Навзаем. Дуже цікаве запитання. Знаете, дійсно в оркестрі, як і оперного театру, так і Київ Класик Оркестра, є музиканти, багато талановитих людей. Так само, як в опері ще це і співаки, і хор. До речі, так як хор і співаки в Київ Класік Оркестра, ну і навіть балет в Національній опері. Хто запам'ятовується? Знаєте, я на це запитання сказав би так. Митець, артист, який відноситься до своєї справи, тріпотюче, знаєте, трепетно, по-русски, трепетно, з таким, знаєте, дуже тонким відношенням, з любов'ю і з тим, що це найголовніше, що є в його житті. Мабуть, оце саме головна якість, яка дає можливість, по-перше, дуже добре співпрацювати з такою людиною, ну, а по-друге, запам'ятовується і дійсно надовго, якщо не на все життя. А как такое почувствуете, да, потому что, ну, есть же люди, которые могут это хорошо как-то обмануть нас, да, что они любят то, что делают, что это их дело, что, ну, это, ну, все равно нас могут, как можно это почувствовать, да? Ну, дійсно, це, по-перше, можна побачити, а по-друге, відчути. Все це безпосередньо відбувається на якихось мікро долях спілкування. Один жест, один погляд, одна фраза. Я вже не кажу про те, що ви хочете вірити, хочете ні, і наші слухачі, що коли людина починає грати, співати або танцювати, ти моментально бачиш, хто це. Професіонал, дійсно, гарний дуже професіонал або митець. От і а отличаєте між, от є люди, да, які можуть ноти відіграти правильно, владіють інструментом просто великолепно, безошибочно, ну, просто даже не можу як-то сказати, ідеально, да, владіють інструментом. Но є люди, які роблять ошибки, ну, це роблять неким таким талантом, что это их делает еще более привлекательными, или не ошибки, или как-то что-то делают немножечко по-другому. Но когда вы берете, например, в оркестр, да, человека, он же должен играть точно так, как дирижер себе задумал, он же не может свое выполнять. Или все-таки у вас есть возможность, что люди могут как-то себе проявлять в этих 1 из 100? Ну, ви знаєте, по-перше, хотів сказати, що дуже цікаве запитання, а тепер скажу, що дуже цікавих 2 запитання. Тобто ви в одному вклали 2.
Перше, з приводу того, що якщо він все добре грає, і як достатньо цього чи ні. Знаєте, ну от музикант. Музикант, до речі, як і в будь-якій професії, але в музичній професії, в артистичній професії, це, мабуть, найбільш опукло лежить на поверхні. Да? Що потрібно? Це потрібні дані з дитинства, це потрібна майстерність або професіоналізм. І потрібна третя, от це натхнення, або як я називаю, Божя іскра. Талант, точніше дані, які природні дані, це Бог дав, це, мабуть, скоріше в музичній школі, в училищі, в консерваторії. Далі вже, коли ми кажемо про професійне життя, професійний шлях, то тут, звичайно, приходить на випробування або на прослуховування скрипаль. Ну, знаєте, є такий анекдот. Ви можете грати на скрипці? Можливо, не знаю, ще не пробував. От. Тому таке. І другий анекдот, що треба для того, щоб дитинка стала скрипалем. Зовсім нічого. Щоб тата і мама були скрипалями, і дідусь і бабуся були скрипалями. Ось, ну, повертаємось, значить, приходить людина прослуховуватись. І тут вже зразу видно, буквально з декількох нот, це не стосується скрипаля, це всі музиканти оркестру, це вокаліст. Я ж кажу, навіть солісти і солістки балету. І з перших нот, повертаємось до музикантів, ти чуєш, да, це дійсно музикант, професіонал, який має, я умовно кажу, ремесло. В його руках звучить інструмент, скрипка, габой, ударні і таке інше. Ось. Далі ти вже бачиш, він є творцем, митцем, або тільки закінчується все на професіоналізмі. Ну і от саме це бачиться і це видається на самому прослуховуванні, я ж кажу, буквально з декількох нот. Ну і далі вже гра в оркестрі. Є своя специфіка. Людина може бути фантастичним солістом. Але коли ми збираємось всі разом, 50, 70 чоловік, навіть 20 чоловік, камерний склад оркестру, ми вже є колектив. І ми маємо співпрацювати разом. І тут вже з одного боку, якщо казати про професійний, це своя специфіка. Ти маєш всіх чути і разом з ними грати. Як це похоже на нашу сферу? Абсолютно, абсолютно вірно. Я вам пізніше скажу про те, наскільки у нас дуже багато паралелей між оркестром і бізнесом. І ось ти маєш слухати і грати зі всіма. Крім того, ти маєш грати саме так, як це бачить диригент. Тобто, фактично, ну, в дужках або в лапках виконувати чиюсь волю. З одного боку, з іншого боку, ти маєш проявляти в цих межах свій талант, свій креатив. Це професійний бік, а інший бік – те, що стосується і торкається простих психологічних моментів, пов'язаних з спілкуванням і роботою в колективі. Ти по своїх людських якостях підходиш і, знаєте, як то кажуть, вписався і є гармонійний в цьому колективі, або йдуть постійні якісь контри, конфронтації, які не дають можливість спокійно співпрацювати. От, ну, смотрите, прийшли на прислушування 10 людей, і вам нужен один. Один чоловік може у вас роботу отримати. А там вийшло, що є 3 просто супер одинакових. Вони супер во всіх, да? Все отримали на десяточку, вони все чувствують, вони всі правильні, ідеальні люди на цю позицію. Но взяти можете тільки одного. От, а що в таких случаях, да? В нашому бізнесі слава все одно допомагає. Да? Якщо тебе знають, це хороший плюс, тому що це приносить якісь інші і що потім плюси дальнейшій роботі. Но есть минус, что тот, кто звездный очень, он менее хорошо работает в команде. Ну,
Що далі смотрите? Вот прийшли три кандидати, вони з командою би вписались. Що важливо? Багаж, ну, ім'я? Я думаю, що тут все разом важливо. І ви дуже праві, що так буває часто, що на прослуховуваннях є декілька кандидатур, які гідні і які дуже високої якості, яких треба брати. І так, слава Богу, українська земля, вона дуже родюча, плодородна і на таланти також. Але, або, може, скажемо так, перш за все на таланти. І ось в цих випадках, звичайно, ну, є різні форми. І не мені вам розповідати, як це в бізнесі, що є і термін випробування, коли можна познайомитись ближче в роботі, в колективі, те, що ми казали. Є можливість брати на часткову роботу, на разові концерти, виступи і таке інше. І тому з часом воно все безпосередньо стає на свої місця, і ти бачиш, да, от там дуже яскраво себе показав на прослуховуванні. В роботі, може, якісь інші штрихи є. А другий, якого думали на частково взяти, як то кажуть, щоб він на півставки був, або там на чверть ставки, подивитись на нього, він проявив себе більш яскраво. Комплекс в житті, життя ставить все на свої місця. У мене є багато друзів з дитинства, навіть і в Україні, ну, в Словенії багато, і в Україні. Вони професіональні музиканти, ну, студійні музиканти. Ну, як-то случило, що я в студії з багатьма познайомився, я радіорекламу записував з дикторами, а вони записували свої альбоми. І познайомився, і у них дуже важливо мати не то, що на прослушування приходять, а саме важливе – це портфоліо, да? Некі записи і рекомендації різних продюсерів і інших музикантів про цих людей, що це то, що впливає на їх роботу. Якщо ми дивимося класичного, да? Якраз, ну, віолончело, да? Сложність віолончелом, як-то ходити по рок-групам або поп-музику записувати, а що цьому чоловіку ще можна зробити, щоб все одно і в студію попадати, і на більше прослушувань? В вашій сфері, ну, у нас, я вже говорю, ми ж в рекламі, тому себе продвигати теж чуть-чуть вміємо, іноді є час, і це важливо стало. А як в музикальній сфері? Вона ж теж ділиться на різні рівні і все таке, але все одно це нека категорія, да? Так. Спеціалістів. Класичних музикантів. Категорія класичних музикантів. Я б сказав, артистів оркестру, оркестрових музикантів, бо є класичні музиканти-солісти, є класичні музиканти-ансамблісти. Вони грають в квартеті, наприклад. Фантастично, чудово. Але оркестр – це своя специфіка, як я вже казав. Ну, знаєте, от записи, якщо ви згадали про записи, на мою думку, це один з самих найскладніших видів музикування оркестрі. Ви кажете про рок-групу, яка стоїть записує. 4, 5, 6, 8 чоловік. Ну і гітару підключили, да, і все. А уявіть собі 70 чоловік. 70 чоловік, які мають грати досконало, не тільки чисто, не тільки в нужному темпі. Чисто від музиканта залежить, нужний темп від всіх разом, диригента передусім. Ну і саме головне, разом, щоб все це було ідеально. Мікрофон не обманеш. Ну і так, да, це дуже-дуже дорога зйомка, запис, дуже різні. Ну, я бачив, як записується в класичній оркестрі. Це сотні і сотні мікрофонів в спеціальних залах. Дуже складна така. Саме взяв так. Гітару і відіграв. Так, саме так. Це найскладніший, ще раз, найскладніший вид і запису для звукорежисера, і найскладніший вид музикування для музикантів. Ви не уявляєте собі, як хвилюються музиканти, досвідчені, талановиті музиканти, які вже неодноразово робили записи. І тільки включається мікрофон, перше, я вам чесно скажу, що перші минути запису, вони дуже такі напружені. Напружені, тому що музиканти починають. Вони розуміють, що мікрофон не обманеш, він включився, і все, що ти зіграв, воно вже пішло, воно записалось. Граємо, граємо,
щось не так, щось не вийшло, щось там, ну технічно ми не беремо, все підключено. Все, бах, гарний дубль. Стоп, ще раз. Гарний по музиці, я маю на увазі, от таке виконання. Стоп, звукорежисер. Теж професіонал з великої літери. Стоп, ще раз. Підкажіть, що. І, як правило, завжди звукорежисер каже, що, як і до чого. Да все ж чудово було, разом зіграли. Ви знаєте, там скрипнув стул. Добре. То, що ще ви зараз говорите, да, це високий крафт, мастерство. Ну, зараз живемо в ері інтернет-комунікації, да? Связь між нами з вами зараз для розговору ок, ну, для слушання, прослушування класичної музики, мабуть, не дуже хороший. Но все одно, да, ми живемо в світі, де, як говорять, ну, забудьте про крафт, забудьте про мастерство, зараз нет времени на мастерство, быстро понравилось людям, не понравилось, пошли дальше, да? Ну, а как же классическому музыканту, по сути, жить в этой сфере, где, с одной стороны, все идет быстро, некачественно, с другой стороны, ну, душа не позволяет делать некачественно, слушать даже музыку некачественно? Ну, якщо дозволити, то я тут маленьку ремарку зроблю, відійду від нашої теми розмови. Ви сказали про те, що швидко понравилось все, поїхали. От, мабуть, саме тому, що швидко, швидко, давай, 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 саме тому до нас прийшов коронавірус. Моя думка. Для того, щоб ми сіли в наші хати, наші квартири, будинки і таке інше, і трошки отямилися, куди ми біжимо. Що скоріше, розумієте? Да, зараз фантастичний науково-технічний прогрес. Ми з вами спілкуємось, люди будуть бачити, можемо слухати і таке інше. Але, не дивлячись на цей прогрес, душа людини залишається так, як вона була 100 років, 1000 років, 2000, коли народився Христос, 25 століть, коли була стара давньогрецька філософія, раніше ще за часи Єгипта і таке інше. Тому, а що таке мистецтво? І що таке один найбільш, ну, я би так сказав, яскраво впливовий вид мистецтва, як музика? Це передусім душа. Ми хочемо бігти? Будь ласка, біжіть. Але є вічні цінності, я кажу в даному випадку про музичні, які неможливо зіграти. Знаєте, як «Війна і мір», дайджест в такій маленькій книжечці 50 чи 40 сторінок. В музиці це неможливо. Зжати, і будь ласка, симфонія Чайковського або Моцарта, опера чи увертюра, або Лисенка, Тарас Бульба, це не можна. Да, можна десь, якщо велике полотно, десь урізати, але зжати неможливо. Тому хочемо ми цього, не хочемо, але і до речі, дуже, ну, цікаво. Я вам так скажу, що я працюю в рекламі. У нас було раніше, іноді дозволяли формат півтори хвилини відеоролика. Зараз з'явилось ефективне мастерство і креативність в розробці 6-секундних відеосюжетів. Да? Тому я тільки щаслив, що существує ще яка честь міра, яка може и должна на самом деле посвящаться мастерству. И что есть артисты, да, художники, митцы, музыканты, кто именно посвящается этому, потому что мир будет бежать, но все равно надо же останавливаться. И то, чем мы занимаемся, я в 6 секунд клип, я беру то, что некие художники годами нарабатывали, пробовали, экспериментировали. Я ж все одно беру то, що ви робите, потім в маленькому форматі і запихую для поп-культури, щоб швидко поїли і забили. От тому мені кажеться, що дуже важливо існування сильного мастерства, да, то, що мені в Україні понравилось. Дуже багато хороших мастерів своїх діл. А що зробити, щоб ще креативність показати, щоб, розумієте, креативність починають люди чувствувати чуть-чуть по-другому. Креативность замечают, креативность хотят другие смотреть. И что могли бы вы молодым музыкантам предложить, чтобы они
не тільки своє мастерство, да, тому що тут є ця важна, як мой посил, то, чим я займаюсь, та добра честь, правильна, я її хочу розширити на інших людей. І у мене є вопрос, от як можуть ці молоді люди все одно нам допомагати робити кращу рекламу, чаще використовувати більш правильну музику, де цей ринок композиторів, як показати себе, як робити альтернативні проєкти, тому що мені кажеться, що треба, треба бути на слуху. От проблема та, що якщо робиш мастерство, о якому ніхто не знає, то потихонечку про тебе забудуть. А коли робиш мастерство і про його знають, ну це круто, тому що ти впливаєш і на інших мастерів, даєш приклад всім, що так можна. І який можна було б совет сказати? Да, ви робите дуже цікавий проєкт зараз, якраз за час пандемії, да, поки всі вдома, мистецтво проти пандемії. От, а що молодим робити? Спочатку, що ви думаєте? Як себе активізувати? Як промовувати те, чим вони займаються? І себе в тому числі. Ну, дивіться, в даному випадку ви абсолютно праві, що в сучасному світі мистецтво, тим більше класичне мистецтво, про яке ми зараз кажемо, класична музика, без реклами, без поширювання на широкі верстви і кола суспільства, воно дійсно ніяке. Воно гине буквально от в залі або десь. Будемо вважати так. Якщо раніше, коли не було таких засобів масової інформації, була сарафанна молва, потім з'явився телевізор, радіотелевізор, то зараз соцмережі, вони є фактично все для того, щоб популяризувати і давати світ безпосередньо творчість митців і, зокрема, музикантів. Що робити? Тому ця теза, яку ви сказали, що з рекламою, це дуже важливо. Наскільки це складається або не складається, знаєте, класичні музиканти дуже часто от саме в тієї галузі, в тієї сфері майстерності, вони дуже багато часу приділяють для довершеності своєї майстерності. Це факт. Досвідчені музиканти. Якщо ти випустив скрипку, віолончель або духові інструменти, це амбушур, кожен день треба бути як балерині в тонусі, кожен день треба бути безпосередньо в професійній формі. Окрім роботи, яка є, дуже часто вони просто самі шліфують свою майстерність. І тому фактично, чому ми так в затінку, я маю на увазі класична музика, тому що нема можливості, вибачте за таке слово, піаритися. Нема цієї можливості. Але все рівно ми володіємо тими людськими цінностями, які були, є і будуть, і залишаться. Да, то, що ви казали, 6 секунд, час прискорюється, але є те, що для роботи інтелектуально, тут треба 6 секунд, але потім людина, і сподіваюся, зараз теж повертається додому, звичайно, хто це хоче і кому є от поклик душі, він включає, він слухає. Для з приводу того, що ви сказали, що робити молоді? Креативіть. Я не можу дати ніякої поради, тому що ситуація змінюється на наших очах. Такого людства, як було, припустимо, в Україні до 12 березня, коли карантин почався, там в Китаї було до кінця лютого. Такого людства вже не буде. Ми вже будемо інші. І тому саме є молоді, які завжди у всі часи кризисні, чи не кризисні, чи нормальні, чи спокійного розвитку, вони ініціювали ідеї, їх регенерували і давали поштовх для розвитку. Про піар я розкажу. Я ж був студентом і був молодим копірайтером. Да? Я придумував ідеї і писав тексти. Я не вмів рисувати, не піти, не грати, не знімати. А мені потрібно було створити портфоліо. Ящик пива музиканту, моєму сусіду, який став моїм композитором під моє портфоліо. І два ящика пива дизайнеру, який нарисував моє видумані ідеї, наприклад.
В студенческі времена це дуже дешево, да, вот этот социальный обмен. Зато і вони теж отримали своє портфоліо перше, оба, да, і ящик пива кожен. Ну, как условно говоря, да, как можно себе помочь с пиаром. И идея же в том, что если начать рано дружить с разными специальностями, это хороший нетворк и на будущее. И как студенты у нас больше возможностей этот сетку себе сделать знакомых людей. Ну, как маленькая рекомендация музыкантам, но как себе создать. Це однозначно. Ваш досвід, я думаю, дуже позитивний в тому плані, що спілкування з митцями, фахівцями з сусідніх галузей, воно ніколи не пропадає. Воно завжди позитивне. І навіть не тільки з представниками творчих професій, але і точних наук. Так. І тим більше тих рекламних і сучасних наук, які зараз дуже швидко. Ну, бізнес, наука і іскусство. Ну, це треугольник, який нікуди не ділся, да? Однозначно, ви абсолютно праві. І ось я якраз хотів сказати, да, з приводу того, що дуже багато паралелей. Оркестр, колектив, диригент, керівник бізнесу. У нас навіть є проєкт такий з нашими партнерами з бізнесу, що бізнес, точніше, лідерство як вміння управління симфонічним оркестром або оркестром. Лідерство як управління оркестром. Паралелі дуже багато. От те, що я думаю, що навіть книжки написані на цю тему, як бізнес, як іскусство і якраз як оркестр. А розкажіть, будь ласка, щоб ну, людей оставити на праздничний день дальше отдыхать дома, где они, наверное, заскучались уже за домом за последнее время. Вы придумали с вашими коллегами или инициировали такой большой проект «Искусство против пандемии» с Франции, Грузии, Японии, из разных других стран будут художники подключаться. И это, на самом деле, инициативу поддержала ЮНЕСКО. Как это произошло? Почему? Вдруг. Ну, мабуть, раптово ніщо не з'являється. Все це було певним досвідом, який ми до того пройшли. Дійсно, під час пандемії ми робили певні, в міру наших можливостей, певні кроки для того, щоб і підтримати людей, які вдома є гарною, красивою, позитивною, життєстверджуючою музикою, бо зараз це дуже важливо. Підтримали лікаря, коли МОЗ виступила з ініціативою «Підтримай лікаря», ми зробили і надіслали наші диски, теж з дуже гарною, красивою музикою, до 7 опорних лікарень міста Києва, які борються з коронавірусом. І далі, коли ми спілкувалися з секретаріатом ЮНЕСКО, то виникла ідея поширити наш досвід на міжнародний. І було запропоновано проєкт «Мистецтво проти пандемії». Його підтримали, і далі, отак, як ви сказали, артисти ЮНЕСКО в ім'я миру. Плохая связь. День світу. З різних моментів проєкт. Алло, алло. Да-да-да, слышно. Да? Алло? Чуть-чуть сейчас пропадает. Ну, зараз я вас чую, не? Да, все нормально. Ось, тому ми вирішили поширити, я там повернусь трошечки заздалегідь. Ми вирішили поширити наш досвід на міжнародний глобальний масштаб і запропонували проєкт «Мистецтво проти пандемії», який підтримав ЮНЕСКО, і далі до нас приєднались мої колеги з різних країн світу, з різних континентів. І зараз ви зможете побачити на сайті ЮНЕСКО і моє звернення як ініціатора цього проєкту, і твори, і творчість моїх колег. Ми поставимо лінк в пості, щоб люди могли клікнути, посмотрети. А ви вже к этому готовитесь? Як це буде? Як к этому готовиться?
Це вже є на сайті. Перший, я б сказав так, перший крок, тому що і музиканти, і скульптор, і художник, і класична півіця, співачка, і безпосередньо естрадна співачка, всі вони, і фольклорний музикант, всі вони надали свої записи для того, щоб люди могли з всіх куточків світу, з будь-якої країни, з будь-якого континенту, могли послухати, клікнути, да, одним нажаттям пальцю можна зараз же клікнути і побачити, що робить, наприклад, піаністка з Грузії або з Кореї, що співає співачка, або з України, що грає український оркестр. І вони зможуть послухати це. На нашу думку, це було дуже важливим, тому що, по-перше, ми своїм мистецтвом висловили солідарність всім людям світу проти пандемії. По-друге, ми спробували відновити душевну гармонію, тому що, якщо я кажу так, якщо раніше ми створювали душевну гармонію, то зараз ми просто лікуємо душі. Цей період, який є дійсно непростий для людства, душа, перш за все, страждає душа. Звичайна економіка, звичайна будь-які сфери, але страждає душа, тому що люди відчувають зміни. Це завжди боляче. Тим більше такі зміни, коли багато хто сидить вдома в карантині, таке інше. Не дай Боже, лежить. Не дай Боже, дуже плохо. Так, ви абсолютно праві, ви абсолютно праві. От. І є просто психологічна боязнь того, що буде далі. І тут душа страждає. І от тут якраз потрібне мистецтво, але позитивне, життєстверджуюче. Мистецтво, яке показує руйнування і яке руйнує, я думаю, що зараз не буде запитаним. Потрібне мистецтво, яке саме підіймає дух і відтворює душевну гармонію. І якраз зараз 4 вихідних в Україні. І якщо вже надоело, крім цих 4 вихідних, вже другий місяць бути вдома, послухайте хорошу музику. Спасибо, господин можна Герман. Да, і що? Останнє слово, може бути. Так, останнє слово. Я в даному випадку, ви розумієте, що я диригував, наприклад, Штраус, там, повертюра до літучої миші, або там фінал. Багато десятків, якщо не сотні разів. І от зараз ми готували, буде привітання в Китаї, ми надсилаємо, ми готували відеоролик. І я прослуховував. Ви не повірите. От якийсь код, музичний код, коли ти слухаєш його, в тебе просто крила виростають, ти просто радієш життю. От я від душі хочу побажати всім нашим слухачам, щоб вони слухали гарно, життєстверджуючи музику, підняли свій настрій, берегли себе і були здорові. Дякую. Спасибо. І ділайте хороше портфоліо. Дякую. До побачення. До побачення.